Вітаємо вас, дорогі вінничани і жителі Вінницької області. А в ефірі програма «Їх розшукує поліція». Зараз на екрані ви бачите трьох особистостей, які щодня, майже щодня, розповідають 10-15 серйозних новин, а потім весело їх обговорюють. Це організоване злочинне угрупування навіть має свої імена. А саме зараз на екрані ви бачите Богдану Лясківську, Олександра Бойціна та мене, Женю Варінікова. І хочеться привітати з вами на такій ноті. Доброго дня, дорогі вінничани. Бажаємо вам гарного настрою. Трішечки анонсуємо, що ж сьогодні... Тобто це жарт. Ну, зрозуміли? Це як ми креативно привітали, бо насправді... А чому таке запалювання довге було? Чому така пауза вище? Драматичну паузу витримав навіть Женя. Ну, зважаючи на те, в принципі, можна було розвинути саме ось таку ідею, яку ти інтерпретував на початку, але для цього потрібно були незвичні імена якісь, знаєш. Не просто Женя Варєнікова, а якісь там, знаєш, черствий вареник. Знаєш, якісь такі бандитські імена. Чи щось на кшталт того. Ну, насправді, поганенько, якщо правда, ми ховаємося. Якщо нас розшукують, то знайти нас дуже легко. Як завжди, на телеканалі «Літа». Будька золота ручка. О цій же порі з вами перше інформаційне шоу Вінничини «Світанок». Ну, як завжди, ми готові вам дарувати нові порції гарного настрою та бадьорості. Давайте ж трішечки розкажу, про що ж сьогодні ви будете дізнаватись разом з нами. Розказуй, а ми слухаємо. Розкажемо про повторне зараження в Україні на COVID-19. Чи справді Південно-Африканська Республіка хоче експортувати українцям м'ясо крокодила? Та в який ліс треба ходити, аби знайти гриби, які коштують 1000 євро? Цікаво? Залишайтесь з нами. Не пропустіть жодної з цієї новини, а буде їх іще більше. Ну, я вважаю, що після такого інтро, з якого розпочав Женя, то з нами усі телеглядачі обов'язково залишаться аж до самого завершення ефіру. Ну, насправді, друзі, хочеться і про серйозне поговорити разом з вами, тому дякуємо, що ви свою міні-п'ятницю, як ми дуже часто любимо називати четвер, проводите разом з нами. Отож, розкажемо вам, що вже завтра, саме 25 вересня о 15:00 у Вінниці на проспекті Космонавтів відкриють виставку, що має назву «Очікування проти реальності». Ця виставка присвячена темі торгівлі людьми. Кожен її відвідувач зможе поставити свої питання експертам, матиме змогу проконсультуватися та отримає поради, як подбати про власну безпеку та безпеку своїх рідних. Раніше планувалося, що виставка у Вінниці відкриється сьогодні, 24 вересня, втім згодом дату відкриття змінили. Про яку ж форму торгівлі людьми йтиметься на цій виставці? Говоритимуть про сучасне рабство та порушення прав людини, що здійснюється з метою отримання прибутку з експлуатації чоловіків, жінок та дітей, а саме, зокрема, їхньої праці. Це як один із видів торгівлі людьми також. Це також злочин, який карається згідно з Кримінальним кодексом України позбавленням волі на строк від 3 до 15 років. І дохідність цієї індустрії в світі середньорічно перевищує 150 мільярдів доларів США. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Все це інформація за даними Міжнародної організації праці. Як ідеться в повідомленні, у виставці представлено 9 реальних історій людей, які колись виїхали на роботу за кордон. У кожного з них була своя давно мріяна ціль. Хтось хотів купити нарешті свою квартиру, хтось автомобіль, хтось просто заробити гроші на навчання дитині. Проте ця поїздка на заробітки не виправдала очікувань. Ці українці постраждали від експлуатації роботодавцем і не отримали за свою роботу ані копійки. Фахівці зазначають, що тільки за роки незалежності України 260 тисяч людей постраждали від торгівлі людьми. Виставка у Вінниці триватиме, нагадуємо, до 30 вересня, а до кінця року її презентуватимуть ще у 18 регіонах нашої країни. Додати насправді нічого, якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою, то відвідуйте цей захід, запитуйте та дізнавайтесь.
Так, серйозна проблема почав Олександр, і я обіцяв, що ми будемо обговорювати весело серйозні новини, але насправді це дійсно настільки кричуща ситуація в нашій країні, що 260 тисяч людей дійсно не отримали ні копійки за свою працю, це фактично рабство, тому давайте перейдемо до наступної новини. Можливо, там, Олександре, ви проявите свою харизму і своє почуття гумору. Ну давай, Женька, розповідай. Ти мене відправляєш командируєш мене в іншу свою новину, у відрядження відправляєш мене. У Львів, так? Так, насправді у Львів. Все вірно, каже Богдана, адже у Львівській області медсестра вдруге заразилась коронавірусом. Саме у Яворівському районі сталося це. Львівської області медсестра амбулаторії в селі Добростани вдруге інфікована коронавірусом. Про це повідомила сама медсестра Ольга Тицейко. Так, Олександре, поки що. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, Женю, як моя харизма може поки що зарадити у цій ситуації. Тому продовжуй. Харизмою не вилікуєш коронавірус. Сказали представники Всесвітньої організації здоров'я Богдана Ляськівська. За її словами, за словами медсестри, вперше раз Богдана позитивний ПЛР-тест у неї зафіксували ще 18 травня. Але хвороба протікала в легкій формі і вона була вдома на самоізоляції. Потім 22 червня, десь за місяць, вона зробила тест і отримала негативний результат, що означає, що той коронавірус, який в неї був, вона вилікувала. Але вдруге, зараз вона зробила тест, і перебіг хвороби для медсестри став значно складнішим. Це була висока температура, кашель. І зараз вона лікується вдома. Лікарі кажуть, що вона вдруге інфікована через зниження імунітету. Повторні випадки інфікування спостерігаються не тільки в Україні, а й за кордоном. І думки вчених розділилися, адже вважається, що коли людина перехворіє, клітинний імунітет включається і не дає інфікуватись вдруге. Або ж навпаки, в другий раз, коли людина захворів, то хвороба протікає набагато легше, бо все ж таки є деякі вже клітки імунітету, які можуть боротись з цим коронавірусом. Ну, ось така незвична новина. Насправді, я знаю, що в світі теж не були зафіксовані випадки повторного зараження, і вчені дійсно розділяють різні думки. Хтось вважає, що можна дійсно заразитись повторно коронавірусом, якщо при першому інфікуванні виробилось недостатньо антитіл. Або коли ти знаєш, що в тебе є медична страховка і дуже гарні лікарняні виплачують, можна боліти коронавірусом хоч 100 разів. Ти думаєш, що вона підробила ПЛР-тест чи що? Та ні. Женя натякає на те, що можна не хвилюватися, що не буде коштів, напевно, на лікування чи якоїсь безвихідної ситуації. Насправді, варто пам'ятати, що COVID-19 викликаний саме вірусною інфекцією SARS-CoV-2. А віруси – це такий вид збудника, який вміє мутувати. Тому, в принципі, можна зважати і на те, що, можливо, відбулася якась і мутація цього вірусу, і медсестра вкотре захворіла вже, знаєте, видозміненою формою цього збудника, і ті антитіла, які в неї були вироблені на попередній збудник, вже просто, знаєте, не ідентифікували його повторне потрапляння в організм, і вона повторно перехворіла. Наразі ми стикнулися з хворобою від минулої зими, яка мало вивчена. Вже маємо достатній час, проведений в умовах пандемії. Медики докладають максимальних зусиль для того, аби і допомагати хворим, і винайти вакцину, яка буде дієва, випробувана із належною доказовою. І ми вам допомагаємо, адже розповідаємо про найактуальніші новини також про коронавірус. Так от, існує одна така думка, що коронавірус насправді пішов не з Китаю і не від летючої миші, а просто баба Валя погано законсервувала помідори на зиму. І банка взірвалась, і після цього почалось розповсюдження інфекції. Тому так зазвичай розповсюджується бутулізм, до речі, Жені, якщо погано консервують тушонку чи розтушковане м'ясо, саме звідти бомбажна тушонка, так її називають, вона може стати причиною такої захворювання. Ну, насправді, недаремно ми ось тут завернули тематику, знаєте, домашньої консервації, адже захотіли запитати ось цю осінню пору у жителів Вінниці, як вони ставляться взагалі до заготівлі
купівлі, до запасів провізії на зиму, а також до всіма улюбленої, зокрема, поколінь наших мам, бабусь, дідусів, так, консервації, усього цього, цих смаколиків, тому що для мене квашені огірки – це насправді смаколики. Ой, давайте про те, що для тебе смаколики, будемо потім говорити, а зараз послухаємо все-таки думку вінничан, чи роблять вони запаси провізії та консервації на зиму. Я взагалі не запасаюсь, не консервую. Максимально, що я можу зробити, це щось заморозити. І все. А батьки? А батьки, так, да, це ж ті хом'ячки. Ну, я взагалі не їм нічого такого консервованого. Дуже рідко, це вже, це як прийду до батьків, і там це вони виставляють, цю всю вкусняшку. І, ну, в мене немає до цього такої пристрасті до цієї консервації. Якби я їв хтось, тому то консервацію ділить, тому що мами ділять, ми ні. Ми живемо в квартирі, не в домі, тому свого городу ні. Допомагаю бабусі, дідусю, тому що мама моя, вона в Польщі працює, відповідно, їм просто банально нема кому допомогти. Заробляємо непогано всією сім'єю, там і мама може щось вислати, і я підзароблю, щоб просто купити цю картоплю, але це якийсь вже як стиль для життя для них, я не знаю, вони не можуть просто без цього, щоб щось не посадити, не викопати. Обов'язково. Помідори, огірки, картошка, капуста. Ми всю цибулю вже купили, чесник свій, все стараємося заготовити на зиму. А стосовно консервації, що робимо? Значить, даємо з помідор сік, помідори не закриваємо, огірки квасимо. Ну я не люблю это, не занимаюсь этим, у меня здесь другие дела, как бы. Ну и пока меня не просят. То есть если попросят, то буду, но на самом деле желание не особо испытываю. Бабушка у меня делает, и там родные, там знакомые. Ну, короче, тоже делятся что-то всякими закруточками. Ну, есть такое, да, конечно. Я сам квашеные помидоры обожаю. Просто без них как-то уже ну, не так представляется. Ну, зимние все провождения вообще зимы. То есть сесть и положить себе полянку, ну, это вообще шикарно. Вінничан готується, хтось не готується, але головне не бути як та стрекоза, яка все літо проспівала, протанцювала, а потім на зиму в лапки мерзла і не мала що поїсти. Головне залишатися все рівно якісь мати розрахунки і знати, що взимку будете мати що їсти, чи току за що купувати. Чи ти говорила про спеціальну таку зимову стрекозу, яка перезимовує? Зимова стрекоза, яка запасає, так. Угу. Ну, казочку всі знають вже. Що? Ну, поки ви будуєте алюзії до відомої казки, друзі, я все очікував в рубриці «Думки вінничан», що от останні, одні з останніх респондентів, хлопці все-таки розкажуть якийсь гарний рецепт того, як вони консервують огірочки чи помідорки, але не дочекав. Я консервую борщ. Консервуєш борщ. Ну, гарна ініціатива. Дехто, я чув, навіть його морозить, знаєш, в морозильній камері, просто потім розморожує, ставить мікрохвильовку і розігріває. Ну, зараз не про це. Отак, просто шматками. Шматками, так, брилами. Знаєш, брилами борщової криги. Друзі, зараз не про це, тому що хочемо розповісти про дуже важливу для мистецької Вінничини і Вінниці, зокрема, подію. Справа в тому, що із 25-го по 27 вересня. Ще раз вам нагадуємо, що у Вінниці запланували джазовий фестиваль. Традиційний Вінниця Джаз Фест. І от цей традиційний джазовий фестиваль планують так цьогоріч провести у концерт-холі Монблан. За даними організаторів, вперше у Вінниці виступить син славетної легенди джазу Елли Фіджеральд, звати якого Рейн Браун. Рей Браун молодший. Це круто. Джазовий та блюзовий співак, який ріс і виховувався в оточенні таких джазових титанів, як Дюк Елінгтон та Френк Сінатра. Чого можна очікувати від нього? Це загадка, але я переконаний, що перформанс буде надзвичайно цікавий. Глядачі також почують одного з найкращих джазових піаністів і композиторів Польщі Артура Дудкевича та стильний креативний джаз Швейцарії від піаніста, імпровізатора та композитора Лорана Ніку. Також на цій сцені мається на увазі джазового фестивалю виступатимуть і українські зірки, безумовно.
будуть представлені квартет на чолі з Ігорем Закусом, тріо Олександра Петухова з Одеси та майстри акапела перформансів. Я переконаний, немає таких українців, які про них не чули. Це вокальний бенд Man Sound. Більш детальну інформацію можна буде дізнатися на сайті організаторів. Але, хоча й директор фестивалю Павло Третьяков запевнив, що Вінниця Джаз Фест відбудеться в будь-якому випадку. Втім, рішення щодо того, яким буде його формат, має прийнятися на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тобто відтак, ще невідомо, що невідомо, буде, лише сьогодні, лише сьогодні стане відомо, в якому форматі буде проводитися Вінницький Джаз Фест. Відтак, є два ймовірних формати, або ж він буде без присутності глядачів у залі концерт-холу Монблан, або буде в режимі онлайн, або ж з дозволеною, власне, яку дозволить кількість глядачів комісія. Так, певною кількістю. Ти уявляєш, якщо там реально дозволять просто там 10 чоловік знаходиться, 20? Ну, насправді важко це уявити, тому що для артистів потрібна віддача, друзі. В першу чергу варто зауважити, що, на щастя, збережено міжнародний формат даного фестивалю, адже представлено у ньому декілька виконавців з різноманітних країн світу. Зокрема, вперше у Вінниці, як я вже зауважив, виступатиме син легендарної Елли Фіцджеральд. Це варто побачити не лише в онлайн, а й вживу. І багато з вінничан з нетерпінням щороку очікують саме Вінницького джаз-фесту, тому дуже хочеться, аби вони мали змогу реалізувати своє бажання та потрапити на власні очі, побачити це грандіозне дійство. Це настільки дивно, коли воно в Вінниці відбувається, вінничани будуть дивитися це просто по телевізору. Ну, десь тож, там, я про це й думала. Дуже добре, що зараз є онлайн-технології, і ми можемо все це побачити в онлайн-режимі, але живий звук – це ж зовсім інше. Як би хотілося все ж таки бути присутнім при тому, почути ці вібрації і дивитися в очі, насолоджуватися, як все ж таки виконують свою гру виконавці. Ну, власне, вчиться напрошуватись на фестиваль. Ну, проси, не проси, все залежить, знову ж таки, від міської комісії з питань техногенної безпеки. І, в принципі, хочеться надіятися, що сьогодні їхній вердикт буде позитивним і для організаторів Вінницького джаз-фесту, і для вінничан, які бажають на нього потрапити. Адже потрібно, щоб ось цей тандем артиста на сцені та глядача у залі панував. Дуже багато зірок приїдуть на Вінницький джаз-фест. Хочеться, аби все ж таки ми їх побачили вживу, хоча б якась кількість вінничан, щоб потім розповідати. Стільки більше зірок, знаєте, хто тільки може бачити? Марія Федорівна Левченка, дійсно, бо вона завжди працює в планетарії і, в принципі, в день теж може дивитися на зірки. Але не просто так, щоб помріяти, а для того, щоб підготувати актуальний астрономічний прогноз. І просто зараз ви можете зараз з ним ознайомитись. В день смугарства Юпітера мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно важлива доба – доба слова. Тобто сьогодні з допомогою слова ми можемо людину і вилікувати, і вбити. Слово має магічну силу. Сьогодні нам потрібно боротися із засміченням нашої мови словами-паразитами. Не забувайте сьогодні хвалити своїх співробітників, своїх рідних. І ось тоді ваше підприємство буде процвітати. Мир і злагода будуть в вашому домі. Ні в якому разі сьогодні не обманюйте. Ці обмани будуть викриті. Єдиний день, єдина доба на місяць, коли не можна вживати куряче м'ясо, курячі яйця, а то півень, кажуть, може заклювати. Особливо сьогодні страждають ті, хто обманює або заздрісники. Вони обов'язково будуть таку добу хворіти. У нас дуже вразлива шкіра, наш хребет. Але дуже добре потурбуватися про протилежний знак, про рак, який відповідає у нас за шлунок. Так що сьогодні ідеальний день для лікування гастритів, наших виразок. І також сьогодні ось такий самий сприятливий день, щоб займатися капустою. Капуста буде надзвичайно смачна. Колись цей день наші предки збиралися разом. Тобто вони сікли капусту, ляси точили,
анекдоти розповідали і жартували по-доброму над друзями. Сьогодні обов'язково потрібно пожартувати. В цей день, в 1998 році, Павло Іоанн ІІ приніс привселюдне вибачення перед Галілео Галілеєм і також перед іншими мучениками науки. О 15 годині 38 хвилині розпочинається доба полум'я. Тобто ми можемо уявити свої проблеми, свої комплекси, свої хвороби і ніби їх спалити в полум'ї уявної свічки. Також сьогодні ідеальний день для того, щоб поміняти своє місце проживання. Не забувши взяти з собою віник, адже під ним живе домовик. Сьогодні дуже добре купувати будь-які речі, вони радувати вас будуть, приносити тепло і затишок. Не забудьте сьогодні зателефонувати своїм батькам. Обов'язково світлі сили Всесвіту за це вам віддячать. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил. Поки в Сполучених Штатах Америки продовжують розповідати, що першою людиною на місяці був Ніл Армстронг, ми продовжуємо запевняти, що Марія Федорівна Левченко й досі продовжує саме з місяця розповідати свої астрономічні прогнози, за що ми їй щиро дякуємо. Ну, з місяця видно точно усі країни і навіть Туреччину, адже там ще один стався зворушливий дуже такий випадок. У Туреччині через зворушливий вчинок собаки довелося зупинити виставу. Під час театральної вистави чоловіка поклали на землю в рамках власне постанови. А пес, який був поруч, ймовірно вирішив, що людині і справді стало погано. Він підбіг до нього, ліг на шию і почав підлещуватись та робити обіймати. Масаж серця та штучне дихання, так? Зараз можна це побачити на відео, як пес переймався і дійсно думав, що стало зле цьому чоловікові і дуже переймався цією проблемою. Щоб забрати тваринку, знадобилося багато часу, тому довелося зробити навіть вимушений антракт. Тут можна зробити два висновки. Або ж цей чоловік дуже здібний актор, або ж те, що більш ймовірно, це те, що ще один доказ того, які ж добрі і великі серця мають наші чотирилапі друзі, і що їм дійсно, вони відчувають, і їм не байдуже до інших проблем. Або ж просто пес захотів потрапити на телебачення, і тепер він ходить по вулиці іншим сам розповідає, а я був на ТВ, і всі собачки, да, це ж телезінка. Це відомий песик. Да. Насправді ще один може бути варіант, що цей пес теж член цієї театральної трупи. Він просто грав свою роль, а ось цей перформанс, знаєте, він був сформований саме на ось такому форматі неочікуваності. Ну, бачимо, що не лише чоловік гарний актор, а й пес вдало дуже виконав покладені на нього обов'язки у цій драматургічній лінії. Добре, знаєте, що цей чоловік, він не ліг і не почав ще й хропіти. Адже ми знаємо, що є країни, в яких через те, якщо чоловік дуже сильно хропить, то можна з ним навіть розвестись і отримати за це моральну компенсацію. Та є такий закон 100% є в Канаді, ось, а можливо ще в декількох країнах. Але не лише розвестись можна з чоловіком, який хропить. Адже все ж таки якось вирішити, да, може, цю адже проблему. Все ж таки ця проблема, вона призводить до навіть проблем зі здоров'ям. І про це краще розповім не я, не Саша Бойцун, навіть не Богдана Лісківська, а наш сімейний лікар Вікторія Гевко. Привіт, вінничани! За статистикою, кожен п'ятий чоловік після 30 років страждає на хропіння. Після 60 років цей відсоток складає 30% у чоловіків та 20% у жінок. Чи безпечний цей симптом? Сьогодні розберемось. Хропіння – це звуковий феномен, який виникає внаслідок того, що стінки м'якого піднебіння б'ються одна об одну під час проходження повітря через дихальні шляхи. Хропіння часто сприймають як безпечний симптом. Насправді, хропіння є таким же симптомом, як і біль.
часте хропіння може свідчити про наявність зміщеної носової перетинки, про наявність подовженого підневінного язичка, про наявність ожиріння або гіпертонічної хвороби, а також про наявність аденоїдів в носовій порожнині. Основним симптомом хронічного хропіння є надмірна сонливість у день. Якщо ви помічаєте за собою надмірну сонливість, часте пробудження вночі, погані сновидіння, якщо ви відчуваєте зменшення концентрації уваги, швидке збільшення маси тіла, появу ожиріння або ендокринних захворювань, зниження потенції, це є приводом звернутися до лікаря. Найважливішим і найсерйознішим ускладненням хропіння є синдром нічної зупинки сну або синдром хронічного нічного апноє сну. Це небезпечний симптом, який призводить до зменшення кровопостачання і оксигенації головного мозку та всіх органів і систем. Хропіння нормальне або патологічне визначається вашим загальним станом. Якщо ж це є тривіальний симптом, який виникає рідко і вас не турбує ні вас, ні ваших близьких, такий стан лікувати не потрібно. Але якщо ж це завдає дискомфорту чи вам, чи вашій близькій людині, якщо вам близька людина говорить про це, не потрібно нехтувати цим. Потрібно обов'язково звернутися до лікаря. Адже цим самим ви можете попередити ускладнення, які виникають внаслідок хропіння. Отже, не можна ігнорувати ці симптоми, не можна прохропіти своє здоров'я. Вчасно звертайтеся до лікаря та залишайтеся здоровими. Дякуємо, Вікторія Гевко, за вашу детальну відповідь стосовно цієї поширеної серед людей проблеми. Зокрема, дякуючи вашому роз'ясненню, Антоніна Почевська тепер буде знати, що не обов'язково, коли Женя хропить, іти спати в іншу кімнату. Ми щойно з Вікторією Гевко, як ви бачили, були на прямому зв'язку у такому форматі. І тепер ми будемо робити наші рубрики. Насправді ж, дуже легко, знаєте, піти спати в іншу кімнату, коли ти живеш в якійсь комфортній квартирі, де завжди затишно і тепло. А буває інколи, що в селах люди живуть у великих будинках, тому для заощадження, знаєте, отоплюють лише частину будинку. І коли хтось із сімейної пари починає хропіти, то в холодну кімнату чи частину будинку зовсім не хочеться йти спати. Так, і ти думаєш, що це така ось причина і мотивація для того, аби перестати хропіти. Так, або ж почати отоплювати усю хату. Так, або ж хропіти можна буде лише влітку, коли тепло, і там в тій частині кімнати також тепло. Так от, якраз про тепло зараз поговоримо. Це більш новина, інформація, яка торкається, напевно, більшості вінничан. Адже... Я думав, ти скажеш, яка торкається літа і трішечки осені. Тепло торкається. Адже за допомогою мене Вінниця Газбуд нагадує. Нагадую, що згідно з положенням про порядок призначення житлових субсидій, у випадку наявної простроченої понад 3 місяці заборгованості за спожитий газ, загальна сума якої перевищує 340 гривень, а житлова субсидія на наступний сезон призначатись не буде. Угу. Ось так, Олександр. Угу. Вчасне опалювання, вчасне оплачування своїх комунальних послуг може вберегти від відміни субсидії. Дякуючи посереднику між Вінниця-Газбуд та вами, дорогі телеглядачі, Жені Варєнікову, який ось так детально розповів, що варто не затягувати з платіжками, щоб не залишитися без газу, певно, я подзвоню після сьогоднішнього ефіру до своєї бабусі та запитаю, чи справно вона заплатила за спожитий газ. Адже субсидія, зокрема, для пенсіонерів, надзвичайно важлива річ. Так. Так от, хочеться розповісти, і знову повідомляє Вінниця Газбуд через мої губи. В опалювальному сезоні 2019-2020 році понад 140 тисяч клієнтів Вінниця Газбуд отримали від держави допомогу про оплату житлово-комунальних послуг. При цьому станом на 1 вересня понад 6,5 тисяч споживачів боргують за спожитий газ.
На час карантину Вінниця Газбуд не застосовує штрафні санкції за прострочення оплати за спожитий газ, а також не припиняє постачання боржникам. Однак наявний борг є підставою для відхилення призначення субсидії на наступний опалювальний сезон. Тобто, якщо ти не сплатив газ, тебе все ж таки буде його постачати, але можеш втратити субсидію. Так? Так, насправді є, тому є величезна кількість можливостей, як заплатити, як перевірити те, що чи є у вас заборгованість, можна дзвонити, можна заходити на сайт, якщо у вас є свій власний кабінет на сайті Вінниця Газбуд. І дійсно це потрібно робити просто зараз, адже субсидії вже почнуть нараховувати, починаючи з жовтня, як тільки почнеться опалювальний сезон, ну зазвичай в нас він починається всередині жовтня. І до цього моменту ви не повинні мати жодних боргів з комунальних послуг. Ой, як добре, що у нас є ось такий рупор Вінниця Газбуду, да, Женя Варінніков. І, зокрема, радий за тебе, що ти проблем з газом. Газовщик. Що ти проблем з газом не маєш, адже регулярно вживаєш квашену капусту, горох та кукурудзу. Дякую. Олександр, насправді проживаю я в електричному будинку, Жені. Тому в мене взагалі газу немає. Ну, взагалі, про те, взагалі, як готуватися до зими, як готуватися до осені, що відбувається зараз у місті, пропонуємо вам переглянути у блоці новин від наших журналістів із Ньюсруму. Масштабна приватизація держпідприємств спиртової галузі в Україні стартувала. Відповідну програму затвердив Кабмін. Для продажу в приватні руки «Укрспирт» передає 41 завод. Десяток із них на Вінниччині. Днями фонд держмайна виставив на аукціон Немирівський спиртзавод. Його виробництво займає майже 14 тисяч квадратів, а загальна площа земельної ділянки – близько 78 гектарів. Стартова ціна – практично 46 мільйонів гривень. У держмайна мені запевняють, приватизація позитивно вплине на стан спиртової промисловості в регіоні, поповнить держбюджет та сприятиме створенню нових робочих місць. Ми розпочинаємо ту процедуру, яка пройшла давним-давно у всіх країнах світу, лишилися державні монополії в Україні і в Білорусі. Зараз першим заводом на місцем провадження діяльності, але це ми розуміємо, що це колишні спиртові заводи, є Немирівський, який в Україні оголошений аукціон. 15 жовтня запрошуємо до участі. Втім, приватизувати планують не лише Немирівський спиртзавод. Аукціони триватимуть до 1 липня 2021 року. Сьогодні вийшло оголошення, ми розмістили на Прозоро другий, це Овечацький спиртовий завод в Калинівському районі. Також у нас в роботі через тиждень будемо анонсувати Бершацьке місце провадження діяльності, Бершацький спиртзавод колишній, і наступний у нас буде Мартинівський спиртзавод в Жмеринському районі. Підприємство «Електричні системи» – одне з трьох виробництв, що відкрили у Вінниці впродовж останніх 5 років. Перша продукція зійшла з його конвеєра у 2017-му. Відтоді потужності лише нарощували до березня цього року. В Україну прийшов ковід. Підприємство не працювало. Робітники сиділи вдома. Виробництво нових автомобілів у світі ми виготовляємо тільки для нових автомобілів. У квітні місяці зменшилося на 92% порівняно з квітнем 2019 року. Тобто це є практично майже у квітні, можна сказати, все виробництво нових автомобілів було заморожено. Але після квітня місяця поступово автомобільна галузь відновлюється, ну і ми, зокрема, так само. Вийти з кризи, каже керівник підприємства, вдалося гідно. Людей сам на сам не лишили із загальносвітовою проблемою, підтверджують його слова і працівники. Закривали на один місяць повністю. Але людям виплачували 2/3 заробітної плати. Ми не сиділи вдома за свій рахунок, нам виплачували зарплату. Наразі виробництво працює майже наповну. Тут понад 1800 робітників. Як пережили коронакризу, розповіли мерові Сергію Моргунову та секретарю міської ради Павлу Яблонському. Керманичі міста приїхали привітати машинобудівельників з їхнім професійним святом. Тож уважно все слухали та допитувалися про проблеми. Однозначно є ті підприємства, які в зв'язку з коронавірусом, які в зв'язку з карантином тих чи інших країнах, якщо вони орієнтувалися там на експорт, вони скоро
скоротили свої потужності, а це викликало звичайне скорочення робочих місць. Але це було на початку. Ми говоримо про березень, ми говоримо про квітень, про травень. Поступово ця динаміка зменшується і почала вирівнюватися. Люди йдуть і реєструють нові підприємства, як фізичні особи люди реєструються. І ми бачимо динаміку, що зменшилось спочатку, а потім вийшло на той же рівень, а зараз навіть наростило. З приводу роботи індустріального парку, індустріальний парк продовжує працювати. Ми продовжуємо спілкуватися з потенційними інвесторами. Рятівним колом для багатьох підприємців стала антикризова програма «Вінничани важливі». Їх звільнили від частини податків, сплати за землю та оренду комунального майна. Більше того, запровадили компенсацію за новостворене робоче місце. Тож, вітаючи машинобудівельників із професійним святом, мер побажав підприємству лише нарощувати потужності. Вітаю вас, шановні вінничани! З вами ситуаційний центр. Завдяки камерам відеоспостереження було зафіксовано ДТП на перехресті вулиць Замостянської та Острозького. Водій автомобіля «Форд», перетнувши суцільну лінію та рухаючись по трамвайним коліям, допустив зіткнення із автомобілем «Рено». Внаслідок удару позашляховик з'їхав з проїжджої частини, зніс урну для випадкового сміття і в'їхав у стовп. На щастя, ніхто із учасників автопригоди не отримав серйозних ушкоджень. Врешті керманичі вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. Близько 16-ї години 22 вересня на перехресті вулиць Хмельницьке шосе та Максимовича трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Хонда» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Мерседес», який рухався попереду. Машини отримали пошкодження, однак у результаті водії вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Вранці 23 вересня на перетині Хмельницького та Барського шосе трапилась аварія за участі двох транспортних засобів. Водій автомобіля «Форд» не дотримався безпечного бокового інтервалу і допустив зіткнення із автомобілем «Фольксваген». Легковик та вантажівку було пошкоджено. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. І згодом стало відомо, що на водія «Форду» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники муніципальної варти в ході контролю за станом благоустрою виявили та зафіксували на вулиці Чумацькій чергове правопорушення. Чоловік приїхав на своєму власному авто і склав на території загального користування різні відходи, переважно картонні та пластмасові ящики. Чоловік зовсім не подумав, що складування такої купи сміття як мінімум заважатиме оточуючим, а як максимум передбачатиме притягнення до адміністративної відповідальності. За такі протиправні дії громадянин отримав від інспекторів муніципальної варти протокол за статтею 152. Нагадуємо, згідно даної статті, передбачена відповідальність у вигляді накладення штрафу. Шановні вінничани, ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашого міста і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Ну що ж, дорогі друзі, ми повернулись і просто зараз моя точна найулюбленіша рубрика. Адже я люблю конкурси, люблю інтерактиви, люблю загадки і сюрпризи. І зараз саме така рубрика, адже Богдана Лисківська прочитає вам три новини, свіжі новини, яка вона знайшла на просторах інтернету, шукала як в соцмережах, так і в різних виданнях ті новини, які ви, скоріш за все, також прочитали, якщо ви регулярно заходите в інтернет. І зараз ми маємо разом з вами вгадати, яка з цих трьох новин неправдива. Ну, як ви зрозуміли, дві з інших правдиві. Ця рубрика називається «Кулак правди».
Віддавай мені кулак, адже сьогодні ним буду регулювати я. Отже, підготувала для вас три новини, і мої співведучі не знають теж, де є правда, де є фейк. Якщо ви бачили ці новини, як говорив Женя, в інтернет-просторі, зараз розберемося і будете розпізнавати, де ж все ж таки є правда, а де захована брехня. Отже, перша новина. У Рівному кішка заявила про намір балотуватися на міського голову. А, ну, традиційна справа для Рівного, хочу сказати. Кішку звати Гайка, і вона заявила, що буде балотуватись на пост мера Рівного від партії КПУ. Як ви подумали, що це комуністична партія? Ні. Це котяча партія України. Чому вона це робить? Бо вона народилась і виросла в Рівному. Бо тут її підібрали добрі господарі, рівняни. Бо тут вона народила два виводки дітей. В її очах рішучість і прагнення до якісних змін. Зрозуміло. Ось така перша новина із Рівного. Так, потрібно вже обговорювати її, Богдано. Ти вже завершила, чи ще якісь будуть цікаві нюанси? Ну, знаєте, хочу сказати, що передвиборча кампанія в Україні доходить взагалі інколи до абсурду. І зважаючи на те, що навіть бачили відеоролики, що відомі кролики України, чи навіть не знаю, до якого громадянства їх приписувати відтепер, і створили свою партію коміків, здається, чи гумористів, і балотуються теж, аби, знаєте, зайняти, як з їхніх слів, ось цю нішу, то можна і повірити, що це я маю на увазі про кроликів з часів Кривого Зеркала. Я розумію, про що ти? Да. Ну, щоб ви не лише ти, а й телеглядачі зрозуміли, про кого я. Тому, в принципі, можна повірити, що й кішечка теж у Рівному балотувалася. Ну, так, мені здається, що згідно, якщо подивитись на останні вибори до Верховної Ради, то замість деяких кандидатів дійсно краще, щоб балотувались кішечки. Ось тому я думаю, що це абсолютно гарна зміна і можливо ця кішечка так. Мені здається, що вони б як мінімум частіше ходили на засідання. Ну, в парламент, місцеві громади, тому що у нас на черзі саме місцеві вибори. Ну що ж, думаєте, що правда. Давайте подивитись наступні новини і тоді вже вирішити, який вердикт висловити. Високі чоловіки мають більшу вірогідність заразитись коронавірусом. Дані опитування у Великобританії, отримані від опитуваних майже 2000 респондентів, показали, що чоловіки з ростом вище 180 сантиметрів, а тобто 6 футів, частіше підхоплюють COVID-19. Такі дослідження провели науковці Манчестерського університету. Я поки не знаю, правда ти чи ні, а однак я про всяк випадок трошки присяду, щоб мене... Я думаю, що це правда, адже COVID іде таки собі по вулиці. Я не боягусь, але я боюсь, людей, так? І вищих людей він відразу помічає здалеку, знаєте, і виходить до них чіпляється. Хоча насправді, ні, я думаю, що це неправда, тому що ми знаємо, що COVID, він настільки важкий вірус, що він лягає згадав. Я думав, я зараз буду це пояснювати. Він лягає на поверхні. Тобто виходить навпаки, чим нижче людина, тим ближче вона до тих поверхонь. Тому, а чим вища людина, тим менше шансів схопити саме COVID. А тим мене... більше, те, тим що більше, це Манчестерський університет, якщо це висока людина йде, розумієте, і хтось чхнув, наприклад, то куди він його чхнув? Пупок виходить. І все. І через це, ну, реально, навпаки, вищим людям важче заразитись. Тому, думаю, це неправда. А те, що там Манчестерський університет, то, знаєте, я думаю, що в нас в Вінниці, в Україні, якщо пошукати, можна знайти також такі села, які будуть називатися як відомі міста десь за кордоном. Ага, ну Великобританія у нас теж можна десь думаєш, університет Гарвардський, на Вінниччині або на Україні десь є Великобританія, село Велика Британія. Так? Ну, у нас є, є така? Не знаю. А, ну я думаю, що може бути. Це твої здогадки, Женя. Велика Британія, якщо є Велика Британія, значить є і десь і Мала Британія. Ну, поруч це сусіднє село, ну так зазвичай буває. Мій вердикт, Олександр. Поки, друзі, ви вправляєтесь в Красномосту, я не буду вдаватися в подробиці. В принципі, Женя вже детально все розповів. Тому мені здається, що це теж схоже на фейк. Окей, ще одна новина. Вчені роздрукували на 3D-принтері їстівний диван. У мережі з'явилася інформація про вкрай незвичайний проект.
Вчені Сінгапурського університету технології та дизайну роздрукували на 3D-принтері гостівний диван з молока. Нарешті! От єдине, що не вистачало на цій планеті. Знаєте, от все вже є, от нема тільки гістівного дивану з молока. Таке, щоб був нарешті гістівний диван. Власне, науковці зробили різні фігурки з отриманого сухого молока, у тому числі і у вигляді дивана. Під час друку фігур вони не застосовували жодних добавок. Натуральний їстівний диван. Так, так. Ну що ж, друзі, ви думаєте, я перевіряю, чи насправді це фейк чи правда? Ні, ви помиляєтесь. Я просто дивлюся, де замовити цей диван. Тому що я не проти поповнити свої меблі саме такими експонатами. Якщо можна було надрукувати їстівний диван, наприклад, з якихось чипсів чи в'яленого ляща, можна було просто збирати друзів, і друзів дивились футбол і гризли б диван. Згадалася казочка про Гензеля і Гретеля, які об'їдали будиночок старої бабці. Ну, я не те, що здогадуюсь, що це правда, а я б дуже хотів, щоб це було правдою, тому, в принципі, правда. Ось такий мій штемпель на цю новину. Я думаю, що це правда, адже ми знаємо, що друкувати на 3D-принтері можна абсолютно все і майже зі всіх матеріалів. Тому, в принципі, надрукувати тепер з сухого молока щось, ну, може, це легко. Тобто, мій вердикт, що все ж таки друга новина про високих чоловіків, вона неправдива. Тим більше, там щось знову російською було написано. Ага, ти вже на це варіюєшся, що там російською написано. А якби там було написано британською? Добре, що ви не сказали великобританською. Англійською маю на увазі, якщо це було британське видання. Ну, я не знаю. Не вірю. Якою мовою там не було написано, друзі, завжди читайте, як ми говоримо, глибше заголовків. Розбирайтеся в новинах, які ви бачите, читаєте, чуєте. Споживаєте загалом, аби не знайти. Не їжте тільки газети, так. Тому що це не надто корисна їжа. Ну, все ж, якщо ви тільки не терміт. Ну, так. Друзі, теж я вважаю, що перша 3D-газети. Правда, друга фейк, третя правда. Отже, давайте розбиратися. Перша новина була про те, що кішечка гайка йде на місцеві вибори. Це дійсно була правда, чистісінька. Тому що у соціальних мережах її власниця виставила фото своєї кішечки, зробила такий собі жартівливий пост про те, що її кішка йде на вибори до міської ради і буде главою міста. Це чистісінька правда. Що ж тепер я думаю, які ж політичну кампанію придумати для своїх двох кошачків? І поживемо ще Женіну і мого пса і зробимо разом об'єднана партія тварин Вінниччини. Отже, і до наступної новини, яка ж була правдивою. Дійсно, у Сінгапурському університеті там створили, в Сінгапурці створили все ж таки цей 3D-диван із сухого молока. Це теж була чистісінька правда. Також вони вважають, що це шлях до того, щоб взагалі зробити якісь нові харчові речовини, які зможуть бути корисними для людей із алергіями. І якщо ж до неправди, яку ви все ж таки розпізнали, так, друга новина була фейковою. Але в чому була ж, власне, ця загвоздка? Отже, це взагалі ця новина була поширена спочатку у всіх британських ЗМІ, аж потім вона дійшла до російських ЗМІ, адже заголовки просто майоріли назвами про те, що високі чоловіки вище 6 футів заражаються коронавірусом частіше. І особливо посилалися на те, що це Манчестерський університет, а це, так мовити, дійсно те, чому варто вірити. Але насправді, дійсно, на сайті Манчестерського університету була поширена ця інформація, але вони не посилались на те, що вони робили, власне, ці дослідження. Вони просто розмістили цю інформацію як припущення про те, що таке може бути і такий варіант розглядається. Отже, навіть британським ЗМІ не завжди можна довіряти, навіть якщо ви дивитесь. І багато є інформаційних приводів, багато є видань, які про це говорять. Не факт, що це і правда. Наші ведучі розібрались. Олександр і Женя. Сподіваюсь, ви також зрозуміли, де ж був фейк. Де була зарита, так би мовити, собака неправдивості. Не в повітрі літав цей пагубний коронавірус на висоті високих людей.
Насправді, уявіть собі, яку хвилю здійняла ця певна інформація серед... Як перелякались високі люди. Серед ось цих чоловік та й жінок, яких Господь нагородив саме такою високою статурою. Підіймайтеся з колін, друзі, вставайте, можна ходити в повний зріст. Там на висоті не страшно, вірус до вас не дістане. А от найбільше, дійсно, мені сподобалась новина про їстівні дивани. Дуже добре, гарні меблі поставити у комфортній квартирі, яка знаходиться у новобудові. Так, у новобудові, комфортній, за благоустроєм якої невпинно слідкують. До речі, Женю, в квартирі, де ти мешкаєш, у будинку, створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку? Так, звісно, у нас новий будинок, як тільки він був побудований, ми відразу створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. І нам це насправді подобається. Тому що проблем ніяких немає. Тим більше, що мені там розкажу таку невеличку історію, адже ми підписали договори з сучасними компаніями, які швиденько працюють. Знаєте, раніше були часи... Тобто з 19 століття компанії не брали, так? Раніше були часи, коли працював ЖЕК, у них були настільки багато роботи, настільки багато викликів, і так мало не вистачало персоналу, що вони просто там можна було там проривало трубу, і ти 2-3 дні сидів без води. Але я пам'ятаю такий момент, перший раз, коли я полюбив, що дійсно в нас є ОСББ, і що дійсно дуже добре, що ми платимо трошки більше грошей, ніж на той час, коли ОСББ не було таке популярне, були ЖЕКи, що в нас, пам'ятаю, в суботу о 7 ранку прорвало трубу. Про це сповістив нас в наш начальник голова будинку. ОСББ. Да, голова ОСББ. Він сповістив про це у Вайбері, що буде перекрита вода. І це була субота. І як ви думаєте, коли вода з'явилась? У суботу ввечері. Ні, в суботу в 11 годині вже була заварена труба і була пущена вода. Звісно, за це потрібно трошки більше платити, але це дійсно комфорт і це професійне виконання робіт, які потім можна перевірити, ось підписатись і навіть отримати гарантію на те, що трубу, яка прорвала, в нас заварили протягом 4 годин ремонтна бригада сучасної компанії. Так от саме тому потрібно переходити на ОСББ. Не боятись і рано чи пізно це вам від цього буде плюс. Дозволиш всім вступати в ОСББ? Невелике уточнення від Жені, що не обов'язково трохи більше платити, адже тарифи встановлюються на зборах співвласників будинків, коли ви заключаєте відповідні договори та документи, зокрема, обговорюєте статут створення вашого ОСББ, все це обговорюється з жителями. І ви самі визначаєте, який тариф ви повинні платити, які кошти в подальшому використовувати для запасу, а також для поточних чи якихось капітальних ремонтів, які, зокрема, при створенні ОСББ робляться в тандемі з Вінницькою міською радою, адже вона фінансує капітальні ремонти. Наступну рубрику можна, можна пропускати. Женя, знаєш, я ось до чого веду. Насправді, у будинку, в якому я мешкаю, ОСББ не створено, але ми із сусідами активно роздумуємо на цю тематику. Я переконаний, що багато, а можливо не багато, деякі з наших телеглядачів також думають над тим, чи створювати у їхньому будинку ОСББ. Саме для того ми запровадили нову рубрику в першому інформаційному шоу «Вінниччини світанок», яка має назву «Сусідська ліга». І в ній Тетяна Каска розповідає про переваги ОСББ. Зокрема, зараз побачимо про ці переваги на ОСББ на вулиці Стельмаха, 11. Усім привіт! Ми продовжуємо мандрувати вінницькими двориками і дізнаватися більше про ОСББ. Сьогодні ми знаходимось на вулиці Стельмаха, 11, і біля мене пані Леся. Добрий день! Добрий день! Це голова об'єднання ОСББ. Як ваше ОСББ називається? Стельмаха, 11, так як адреса. Нашому ОСББ 2 роки. З якими труднощами ви зіштовхнулися, коли вирішили об'єднатися в ОСББ? Ну, перша трудність була в тому, що ми не знали, що це таке. От. І коли почали дізнаватися,
ми побачили, що це добре, захотіли розпоряджатися своїми коштами, дізналися про те, що льготи, субсидії, все це зберігається. Я бачу, що у вас тільки один під'їзд, 9 поверхів. Це доволі маленький будинок. Не боялися мешканці будинку ось створювати ОСББ і переходити, повністю відмовлятися від послуг ЖЕКу? Ні, не боялися. Тому що коли ми розібралися, що це таке, ми зовсім не боялися, знали, що наші кошти нікуди не йдуть, вони йдуть тільки на покращення умов в нашому будинку. Тобто вхідна зона – це перший ремонт, з якого ви почали, так? Так, ми одночасно кілька проводили ремонтів. Замінювали лампочки в під'їзді, міняли труби в підвалі і от вхідна зона. Далі ми вже поміняли вікна, далі продовжували міняти труби холодного, гарячого, водопостачання, опалення. Оце ми зробили такі основні великі ремонти. Ну що ж, тоді давайте вже дивитися. За кошти міського бюджету у будинку по вулиці Стельмаха, 11 були замінені труби гарячого водопостачання. Далі ми подумали, що а чому б нам не виконати і далі заміну труб, щоб завершити всі роботи в підвалі, а потім ми вийдемо на гору і там будемо вже інші роботи виконувати. Тому ми тут поміняли ще воду, холодну воду, опалення і каналізаційні роботи в нас були вже виконані. Світло ви змінили, так? Да, ми замінили проводку, замінили світло, вимикачі. Доволі такі зараз мешканці задоволені цим, тому що в нас стало світло, просторо. Ми забрали стару мінеральну вату звідси, прибрали підлогу, замели, винесли мусор. Ну, багато було зроблено за півроку. А що будете робити ось цим металобрухтом? Ой, це наш стратегічний запас. Ми всі труби, які ми зрізали, старі, частину, які погані, ми здамо в металобрухт, отримаємо якісь кошти. А частину ми плануємо використати ми зробимо арки під рози на своїй. Тобто прикрасити ще свій дворик, так? У нас в планах, в нас планів, ми хочемо ще прикрасити двір такими зеленими арками. Ви, як мешканка будинку по вулиці Стельмаха, 11, задоволені роботою ОСББ? Дуже задоволена, що в нас ОСББ. Чим саме задоволені? В підвалі вже немає цієї води, що постійно затоплений підвал, бо невозможно було пройти туди, підвал. Зараз добре. Поспілкувавшись із сусідами, можна зробити висновок, що роботою об'єднання задоволені усі мешканці. Ми вам дуже дякуємо за таку екскурсію і хочемо ще вас дізнатися про ваші плани на майбутнє. Ой, у нас дуже грандіозні плани, тому що ми хочемо, по-перше, утеплити будинок, зробити отмостку, утеплити технічне приміщення на горищі. Ми хочемо зробити парковку, ми хочемо зробити куточок для дітей, для відпочинку. Ми хочемо поміняти лавочки для літніх людей, щоб їм зручно було відпочивати. І ще багато планів. Зробити ремонт у під'їзді на кінець. От дуже багато планів. Дуже. Багато планів. Ми вам бажаємо успіху і всього найкращого, аби ви якнайшвидше це все зробили. Дуже дякую. Я хочу закликати інші будинки не боятися створювати ОСББ і покращувати комфорт проживання у своєму рідному будинку. Об'єднуйтесь в ОСББ і все буде круто!
улюблена частина рубрики про ОСББ – це кінцева частина, коли каже об'єднатися. Це буде статуту. Круто. Насправді, з привілегією ОСББ те, що ви самі вирішуєте, що вам потрібно зробити, і спільно з міською владою це все узгоджуєте, і самі відповідаєте за комфорт у вашому ж будинку або прибудинковій території. Ось оце. Тому варто думати над тим, чи обирати ОСББ, чи не обирати. Це, звісно, ваше рішення, але все ж таки є і привілегії, які варто теж врахувати. Створювати чи не створювати, ти, певно, мала на увазі. А зараз я пропоную, знаєте, перенестися з вулиці Стельмаха на вулицю Лебединську. А чому адже це? Ми неодноразово в наших ефірах не те, що розповідали, а пересвідчувалися з вами, дорогі телеглядачі, так, що Вінниця насправді європейське велосипедне місто. Ура! І хочемо вам розповісти сьогодні ще одну новину з цієї ниви. Справа в тому, що смуги руху на проїзній частині вулиці Лебединського впорядкували до нормативної ширини, і завдяки цьому вдалося включити цю вулицю до міської велоінфраструктури. Ура! Нарешті, хочу так, сказати. Важко, ти розповідав, що в нас просто є нарешті ще декілька доріжок. Продовжуй. Так, до речі. А що ти такі оці розумні слова? Оце... Було 80 кілометрів, а стало 90. Все, можна покататись на велику ще в одному місці. Надзвичайно коротка була б ця новина, знаєш, одразу довелося переходити давай, до іншої рубрики. Що там, але що насправді там? Не все так просто, давай. Тому що це велодоріжка, яка знаходиться на проїжджій частині, а саме на вулиці, якою рухаються автотранспорт. Угу. Про це угу. На своїй сторінці у Фейсбук розповів радник міського голови Віктор Перелов. Минулого року ми впорядкували вулицю, відокремивши край проїжджої частини з суцільною лінією дорожньої розмітки 1-1, щоб водії, по-перше, призвичаїлися до таких змін і в подальшому зважали на те, що поряд з ними, праворуч, будьте уважні, водії, якщо рухаєтесь цією дорогою, праворуч рухаються велосипедисти. Так, на відведенні для них смузі для руху. А вже цього року цей простір став частинкою міської велоінфраструктури. Йдеться у дописі. Нагадаємо, що вулиця Лебединського має один з найбільших рівнів велокористування не лише на Замості, а й по всьому місту в цілому. Так. Тому ця новина надзвичайно це важлива для усіх, хто користується велосипедом. Адже, яке, до речі, стосовно дослідження, так, Женю, проводилися дослідження, тому що моніториться велотрафік у Вінниці. Зокрема, Віктор Перелов опублікував також частину мапи інтенсивності велоруху. Ви зараз її можете побачити на ваших телеекранах, на якій зображено ділянку по вулиці Лебединського. І, в принципі, можна помітити, що надзвичайно інтенсивний там велорух на цій вулиці. За словами Віктора Перелова, серед перших висновків після тестування велосмуги на Лебединського те, що переважна більшість водіїв, на щастя, поважають велосипедистів, бічний інтервал понад 1.5 метри, крім того, багато водіїв перелаштовуються в ліву смугу, а тому їхати велосмугою набагато комфортніше. Водночас на ділянці по вулиці Лебединського варто встановити автоматичний контроль швидкісного режиму. Також зауважив, що на дорозі досить спекотно і не вистачає озеленення на тротуарах. Велосмуга на Лебединського має протяжність, нагадуємо, майже 2 кілометри та ширину 1.5 метри. Її вже створено, протестовано, тому, друзі-велосипедисти, гайда на Лебединського. Доки ще є хороша погода, можна користуватися орендою велосипедів. У нас ще більше стало станцій NextBuy, в яких можна взяти собі користування на певний термін велосипед. І поки ще є така можливість, тому що якщо буде ожеледиться дуже, то й не покатаєшся. То чому? Шиповану резину просто вдягаєш на велосипед? Змінити літню на зимову. Ось тому ще більше це насправді чудова новина про те, що ще більше є можливості пересуватись містом безпечно на велосипедах, адже дійсно зараз багато хто переходить на такий транспорт, хто на орендованому, хто на власних, добирається на роботу чи то в певні місця призначення. Згоден. Я тут вже почав хвилюватися. Мені здалося, Женю, що ти або заснув, я дивився, або просто замріявся, як ти будеш на своєму велосипеді, коли не знаю, хто це, напевно, Віктор Перелов чи хто їхав на велосипеді.
велосипеді достатньо швидко оцими ось доріжками, я б ще раз передивився це відео. А формат зйомки ось так від першого, ну знаєш, від себе, від першої особистості, тобі здалося, що це саме ти їдеш за кермом свого велика. Я навіть тільки що, коли поки дивився відео, скинув 300 калорій. Нічого собі. Ось чому ти такий худий, бо ти в час відео калорії скидаєш. Новий метод схуднення від Жені Варенікова. Просимо тебе більше, будь ласка, нічого не скидай. Єдине, що ми від тебе очікуємо, це якоїсь новини. Да, гарної новини. А я зараз вам розповім. А багато хто подумав, на що мені та велодорожка зараз там в Лебединського? Куди це я цією велодорожкою, довіжкою буду їхати? Якщо я на Вишенці живу, так? А на Вишенці є велодоріжка. А насправді цією велодоріжкою ви можете приїхати в парк натяжилів, адже там нещодавно встановили лавочки і просто зараз, от поки ми говоримо, монтують майданчик з турніками. Так от, облаштування зони відпочинку в парку «Інтеграл-проект», який став переможцем конкурсу бюджетних громадських ініціатив ще в 2017 році. Ну, не зовсім і бюджетних. Обіцяного 3 роки чекають. Так от, про це йдеться на сайті Вінницької міської ради. Проект був підтриманий вінничанами у 2017 році. І чого це так? Адже зазвичай в бюджеті громадських ініціатив наступного року мають реалізуватись проекти. Чого це чекали саме 3 роки на цей проєкт? Адже його двічі реалізацію цього проєкту переносили, оскільки саме в тому районі мали будувати багатофункціональний палац спорту. І знову тяжилово мало пощастити. Однак в ході розробки проєктно-кошторисної документації вартість будівництва цього масштабного спортивного комплексу сягнула аж 396 мільйонів гривень. І через таку... дорого. Так. Величезне, враховуючи те, що зараз пандемія, це такі кошти просто непідйомні. Так, згоден. Богдані було б важко побудувати такий комплекс. Богдані було б важко підняти 396 мільйонів гривень. Так, що готівкою це насправді немало. Так само через таку високу вартість і особливо через останню коронавірусну кризу було прийнято рішення відтермінувати реалізацію цього об'єкта. Однак, як добре, що ти сказав останню коронавірусну кризу. Можливо, знаєш, твоя мовка виявиться пророчою. Це дійсно буде остання криза. Так от, але пацики з Тяжилово дуже переживають без турніків, всі ці турнікмени. Тому днями в парку розпочались активні роботи. Тут встановили 8 лавочок, а зараз робітники... Є де сидіти вже їм. Облаштовують тротуарні... Да, поки що є сидіти тим, які лускують зерня. Головне, щоб не на присядки, знаєте, на лавочці, тому що там... Ні, це в нас європейське місто, в нас таких немає вже. Тим більше, ми вже переросли. Тим більше, що... І беруть ще одну скляночку, лускають так, і кидають так. І беруть зерня та соняшнику, виключно відтопиривши аристократичну мізинчик. Так, насправді так і є, тому що ми знаємо, що можна потрапити потім на одну з камер, потім мобільний репортер, тебе родичі, рідні, близькі впізнають, присоромлять і все. І а тобі потім... буде гидко дивитись на ті зернята, які ти купляв і їв. Так, а от, якщо підеш далі, чого доброго можна потрапити і в одну з камер. Так, продовжуй. Цікаво, що робиться зараз в парку. Цікаво, так от, слухайте, я тобі більше хочу сказати, поки ми ось тут це обговорюємо, там, то зараз, саме зараз, там не лише монтують, турніки, а вже почали на них підтягуватися. Так, так, дійсно, вже підтягуються. І ось робітники облаштовують тротуарні доріжки та розпочали облаштовувати воркаут-майданчик. Згодом будуть встановлювати смітники, вуличні меблі та освітлення. Це ще один доказ того, що власним ініціативами та бажанням до змін можна покращувати місто, у якому ми живемо. От дійсно, виставили на проект, але все ж таки так, довго чекали, але ж отримали покращення у своєму районі. Чекали, тому що там мало бути набагато краще, а не лише цей проект. Але поки що відтермінували будівництво крутого нового спортивного комплексу, але все одно це набагато крутіше, ніж нічого. Мати новий воркаут-майданчик, лавочки, зону для того, аби відпочити. І ось це ось вам, дорогі мешканці.
мешканці Тяжилова знову за вашу активність. А ми знаємо, що ви дуже активні, регулярно подаєте величезну кількість проєктів на бюджет громадських ініціатив. Ну, видно, що є що покращувати. Ну, і те, що вони постійно ініціюють якісь зміни, ми бачимо із новин, тому що постійно щось змінюється, наші журналісти їдуть в Тяжилів з мікрофонами і з камерами. І не бояться нічого. І не бояться нічого, тому що нічого там боятися. Живуть там прекрасні люди. А де ще побували наші журналісти? Давайте зараз побачимо випуску новин. Зменшить аварійність, дисциплінує водіїв, додасть комфорту та безпеки велосипедистам. Кілометр довгоочікуваної велосмуги з'явився на вулиці Лебединського. Про це повідомив радник Вінницького міського голови Віктор Перлов. Нагадаємо, на вулиці Лебединського чи не найбільший рівень інтенсивності велоруху по місту. Минулого року її впорядкували, відокремивши край проїжджої частини суцільною лінією дорожньої розмітки, щоб водії призвичаїлись до змін. А вже цьогоріч цей простір став частиною міського велоінфраструктури. Коли почалися дослідження вулиці, виявилося, що там є за широкі смуги руху біля 5 метрів. І, власне, дійшли до перших висновків, що саме через таку надлишкову ширину смуг автомобілі рухаються з перевищенням швидкості. І, власне, водії інтуїтивно через такі злітні полоси підвищують швидкість. Пропускна здатність вулиці не міняється, але при цьому у нас з'являється додатковий простір по краю проїжджої частини, якого цілком достатньо для того, щоб облаштувати велосмуги повноцінні. Подвійні сальто з обертами на 360 та 720 градусів, перекиди, шпагати, а ще стійки на руках, мости та карколомні фігури тілом. На всеукраїнські змагання зі спортивної акробатики до Вінниці приїхали спортсмени з 9 регіонів. Загалом 155 учасників. Чемпіонат України зі спортивної акробатики щороку проводиться саме в нашому місті, адже маємо найпотужнішу базу підготовки. У нас дуже гарна спортивна база, а саме головне, ми маємо ліцензійний килим, на якому можна проводити змагання державного рівня. І такий килим єдиний в Україні. Тож не дарма саме вінницькі акробати зазвичай підіймаються на п'єдестал перемоги. Це і чемпіони світу, і багаторазові чемпіони-призери Європи, призери всесвітніх ігор, призери європейських ігор. Навіть 2 роки назад спортивна акробатика була представлена у програмі 3-х юнацьких олімпійських ігор. А саме це був виступ змішаної пари Олександра Мадея та Дарини Плохотнюк, які посіли там 3-тє місце і завоювали бронзові медалі. Цього року вперше чемпіонат з акробатики проводять без глядачів, тільки тренери та судді. А на вході до зали незмінні атрибути нашого часу, дес розчин та термометр. Триватимуть змагання 4 дні. Переможці потраплять до збірної команди України та на міжнародні змагання, які стартують в жовтні у Львові. Вітаю вас, шановні вінничани! З вами ситуаційний центр. Завдяки камерам відеоспостереження було зафіксовано ДТП на перехресті вулиць Замостянської та Острозького. Водій автомобіля «Форд», перетнувши суцільну лінію та рухаючись по трамвайним коліям, допустив зіткнення із автомобілем «Рено». Внаслідок удару позашляховик з'їхав з проїжджої частини, зніс урну для випадкового сміття і в'їхав у стовп. На щастя, ніхто із учасників автопригоди не отримав серйозних ушкоджень. Врешті керманичі вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. Близько 16 години 22 вересня на перехресті вулиць Хмельницьке шосе та Максимовича трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Хонда» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Мерседес», який рухався попереду. Машини отримали пошкодження, однак у результаті водії вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин.
Вранці 23 вересня на перетині Хмельницького та Барського шосе трапилась аварія за участі двох транспортних засобів. Водій автомобіля «Форд» не дотримався безпечного бокового інтервалу і допустив зіткнення із автомобілем «Фольксваген». Легковик та вантажівку було пошкоджено. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. І згодом стало відомо, що на водія «Форду» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники муніципальної варти в ході контролю за станом благоустрою виявили та зафіксували на вулиці Чумацькій чергове правопорушення. Чоловік приїхав на своєму власному авто і склав на території загального користування різні відходи, переважно картонні та пластмасові ящики. Чоловік зовсім не подумав, що складування такої купи сміття як мінімум заважатиме оточуючим, а як максимум передбачатиме притягнення до адміністративної відповідальності. За такі протиправні дії громадянин отримав від інспекторів муніципальної варти протокол за статтею 152. Нагадуємо, згідно даної статті, передбачена відповідальність у вигляді накладення штрафу. Шановні вінничани, ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашого міста і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Тепер, друзі, ви обізнані в долоні працівникам нашого ньюсрум. Просто неймовірно професійна робота. Дякую вам. Низько б вклонився, але якщо це зроблю, вдарюся лобом об стіл. Ну так чи інакше, вони ось за дверима нашої студії подякували нам, кивнувши головою, і пішли продовжувати свою роботу, готувати для вас чергові випуски новин. Можливо, серед них ви дізнаєтесь щось і курйозненьке. Ну, і хочеться від наших вінницьких новин перейти трішечки помандрувати світом і розповісти те, що коїться у Бразилії. Там випустили пиво, ціна якого змінюється щотижня. Ідеш у супермаркет і не знаєш, за скільки сьогодні придбаєш баночку улюбленого холодного напою, чи то не холодного, як ви собі любите. Пиво Колорадо Амазоніка виготовлене із місцевих інгредієнтів, вирощених на Амазонці. Колорадських жуків, певно. Ні, Колорадо це як просто, напевно, штат, як в Америці Колорадо, то тут в Бразилії також є своє власне Колорадо. Та і в нас, друзі, є своє власне Колорадо. Так. З якими ефективно борються, що сезону. Ладно, це вже таке. Давайте все ж таки до пива. Повернемося від картоплі до пива. До пива. Це як моя бабуся, знаєте, говорить, коли ми картоплю копаємо. А зараз від картоплі до пива. Твоя бабуся п'є пиво? Ні, вона мене пригощає, коли я вправно, знаєте, 10 соток городу перекопаю. Жарти жартами, повертаємося до серйозної. Давайте все ж таки розберемося, чого ж це пиво в Бразилії стає дорожчим. Воно ж щотижня збільшує свою ціну. Адже вона залежить від того, наскільки скоротилася площа амазонських лісів. Пиво в банках об'ємом 310 мл надійшло в продаж 3 вересня. Тоді одна банка коштувала трохи менше $1. А до 10 вересня ціна напою зросла на 46%. Коли вирубка лісів зменшиться, пиво стане дешевше. Чим менше лісу, тим дорожче воно буде, кажуть виробники. Ну, як вам така ініціатива? Дуже гарна новина. Заохотити. Якщо воно ще й дуже смачне, то мені здається, коли ціна сягне неймовірних висот, таких недоступне вже буде, то всі любителі цього пива просто вийдуть на страйки для того, щоб перестали вирубувати ліси. Напевно, що ось така основна причина. А якщо все ж таки, якщо серйозно, то це найкрутіше взагалі таке ось звернення, ну, найкрутіший такий інформаційний привід для того, аби на весь світ розповісти, наскільки крикущим є вирубка лісів у Бразилії. Ну, знаєте, друзі, якщо
якщо дійсно вважати, що тенденція буде продовжуватись, ось така негативна з лісами, і вже до 10 вересня ціна зросте на майже 50%, а це від 1 долара до 1,5 долара, відповідно, вже перетнули позначку 2 долара 20-го числа до кінця місяця, це вже всі 3 долари, друзі, а там вже в жовтні взагалі грошей на пиво не вистачить, так. Тому поспішіть придбати пиво або перестаньте рубати ліс. Насправді, Женя правду сказав, що це досить кричуща проблема, тому що і стосується вона не лише Бразилії, а й нашої країни. На початку березня 2020 року на той час голова Держлісагентства України Андрій Заблоцький повідомляв, що за 2019 рік обсяги незаконної вирубки лісів зросли у 8 разів у порівнянні із 2018. А найбільше незаконних вирубок зафіксовано у Харківській, Херсонській і Житомирській областях. Тому Карпати зовсім не в лідерах, як нам би здавалося. Однак при цьому Держлісагентство за останні 5 років висадило більше мільярда дерев. Однак потрібні десятиліття, поки вони виростуть і замінять в екосистемі зрубані дерева перед тим. Ось така проблема навіть у нас є, тому рубати, не рубати дерева і пити пиво варто і нам, можливо, дорогі вінничани і жителі України, і теж розуміти те, що все ж таки в екосистемі нам необхідні ці дерева, тому що це кисень, це вироблення кисню, це наша життєдіяльність, підтримання і нашого здоров'я. Так, насправді не лише для Бразилії, України, взагалі для всієї світової екосистеми ця проблема надзвичайно актуальна. Адже дерева – це легені нашої планети. Не забувайте про це, аби ми мали чим разом з вами дихати. І в прямому, і в переносному сенсі. Але ж яка інформація про випивку, друзі, без закуски? Чим будемо закусувати пиво? Чим будемо закусувати бразильське пиво? Тому одразу перейдемо до їжі, до закуски, так би мовити. Справа в тому, що Південноафриканська Республіка має бажання, принаймні, продавати Україні м'ясо. І не зовсім звичайне, а м'ясо. Крокодиль. Справа собі. В тому, так, що, як я вже сказав, ПАР висловила зацікавленість в такому експорті до України не лише м'ясної продукції, але й шерсті, але серед м'яса йдеться про м'ясо крокодилів. Про це інформує «Економічна правда» з посиланням на прес-службу Держпродспоживслужби. За підсумками відеозустрічі із фахівцями ПАР. Жень, ти пробував м'яско крокодила? Я ніколи не пробував, але б я хотів його спробувати. Ти, до речі, якщо він не ссавець, а він же ж не ссавець. Рептилія. Рептилія. Тоді все нормально. Морепродукти. Дуже схожий, до речі, на тебе зараз. Саме дуже рідко бачу. Ми сьогодні всі такі крокодильчики. Сьогодні ми всі трішечки. Ви двоє крокодильчиків, є жабка серед вас. А як взагалі на цей крокодил поставити знак, маркований державний стандарт України, ДСТУ? Як це? Як перевірити, що це м'ясо? Я думаю, що компетентні органи обов'язково про це зроблять, тому що я подальшому розповім про належну атестацію та сертифікацію цих імпортованих продуктів. Але насправді, Женю, зарані ти відмовився від м'яса, не скуштувавши навіть своєму житті ще м'яса крокодил. Отож, зазначається також, що вперше за історію двосторонніх консультацій з компетентними органами іноземних країн на цій зустрічі були присутні особисто надзвичайно і повноважені посли обох держав. Це одразу ж не просто про щось. Це одразу зрозуміти, наскільки серйозні там теми обговорювали стосовно експорту та імпорту. А що ж ми можемо? Харчових продуктів. А до речі, що ж ми можемо тоді скуштувати пар, м'ясо? Для того, виходить, а що ми можемо тоді впарювати? Яка тоді, якщо в обмін маємо, яка ж не просто ж наша долева участь у цій домовленості, хочете запитати ви? Так. А я вам відповім. Давай. Минулого тижня відбулася ця зустріч тимчасово виконуючого обов'язки голови Держпродспоживслужби Ольги Шевченко. Вона зустрілася з фахівцями компетентних органів Південноафриканської Республіки. Під час обговорення питань було розглянути нові норми імпорту в Україну тваринної продукції. Українська сторона
проінформувала про оновлене законодавство в частині імпорту наших партнерів закордонних. Зокрема, у ході обговорення даного питання було відзначено, що для того, щоб розпочати імпортувати до України, необхідно пройти відповідну процедуру акредитації для країни та її підприємств. А також сторони обговорили можливості експорту українського м'яса, те, про що ви, власне, цікавитесь. Ви нам крокодила, так. А ми їм що? А ми їм м'ясо птиці та свинину. Привчаємо Африканські республіки до того, щоб їсти сало. Але це ще не все. Також будемо експортувати курячі яйця та яєчну продукцію. Зокрема, умови доступу на ринки теж обговорювались протягом цієї зустрічі. Окрім того, у ході розгляду питання експорту свинини учасники обговорили можливості визнання регіоналізації в частині АЧС, тобто для тих, хто знає, це африканської чуми свиней, адже вона доволі актуальною залишається і на сьогодні, враховуючи ситуацію у світі. Тобто вони замінять свою свинину, яка є небезпечною, на нашу більш безпечну. Буде ось відповідна регіоналізація саме там, де панує ця інфекція і де відповідний, знаєте, мор, тому що дійсно це можна так назвати. І дуже уважно розглядали абсолютно усі питання, що стосуються імпорту, ось таких незвичних для нас делікатесів, а також і експорту. Зрозуміло, тобто міняємо свинку на крокодила. Ну, не шило на мило. Женю, насправді багато цікавого трапляється не лише під час офіційних зустрічей уповноважених осіб, а також і на вулицях нашого міста, зокрема Вінниці. Я знаю, що ти обізнаний цій ситуації. Так, я обізнаний в ситуації того, що відбувається на вулицях міста, адже я люблю ходити по місту і дивитися, що взагалі відбувається. Цікаво спостерігати за людьми. Взагалі є такий тренінг театральний, і Олександр Байцун, як театрал з дипломом, це знає, що є дуже класний театральний тренінг, коли ти сидиш на вулиці, просто споглядаєш за людьми і намагаєш собі дофантазовувати, а хто він такий, чим займається, куди він іде, яка в нього родина, для того, аби розширяти своє креативне мислення. Це ми радимо робити абсолютно всім, однак зараз ви можете на цих людей подивитись, посміятись і навіть поспівпереживати, не виходячи на вулицю. Адже наша колега Богдана Лясківська зібрала найкумедніші, найкурйозніші такі відео навіть з перчинкою з нашого міста. І зараз ви можете їх переглянути. Вітаю, я Богдана Лясківська і це мобільний репортер. Ексклюзивні події Вінниці. Усе, що сталося у місті, а ви хотіли цим поділитись. Ми показуємо. Сьогодні у випуску. На що здатні вінничани заради свого міста? У Вінниці помічені нові таланти. Та як на вулицях розпізнати шахраїв? Ох, і люблять вінничани своє місто. Як же гордо та престижно нині називати себе «Я – вінничанин». Ну і цю любов вони проявляють не лише на словах, а на що ви здатні заради свого міста. Такого ви, мабуть, точно не зробили б. Вінничанка набила собі татуювання із гербом Вінниці, аби усі точно знали, звідки вона родом. На такі крайнощі виявили свою любов до Вінниці та й до природи загалом іншим чином. Вони вирішили трішки прибрати там, де живуть. У Всесвітній день прибирання жителі міста зібрались на Бригантині та очистили там територію від сміття. Ініціатива чудова і надзвичайно корисна, а самі учасники прибирання нагадали, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ох,
Скільки ж вінничани боролись із тими, хто залишає свої автівки у незазначених місцях, а особливо на виїздах та біля воріт. І проханнями, і погрозами намагались відучити залишати авто де-небудь. Ну і, звісно, не обійшлось без інспекторів відділу паркування. Ну що ж, до одного, хоч здається, достукались. Хоч і у дивний спосіб, але пообіцяв, що більше не буде. Проте автівки завдають незручностей не лише, коли вони залишені не там, де потрібно. Це, так би мовити, найменше із злободенних проблем. А от автівки на високій швидкості – це уже не незручність, це загроза. Камери відеонагляду зафіксували, як водій намагався кудись так швидко домчати, що аж залетів на бордюр, ледь не збивши перехожого. Іноді пішоходам, на жаль, навіть здавалось би, на безпечній території доводиться остерігатись. Приказка «баба з воза коням легше», але тут ані баби не було, ані коням легше не стало. Навпаки, гірше, адже тут вони стали учасниками ДТП. Коли у минулих випусках ми показували вам велосипедне ДТП, то думали, що куди вже гірше, вже нічим не можна здивувати. Але ж ні, жителі області знайшли не тільки як здивувати, а й шокувати. І постійна уже та улюблена усіма частина нашої програми – це таланти Вінниці, де жителі нашого міста демонструють свої вміння. Цього тижня вінничан веселив своїми танцями чолов'яга на підпитку. Зловживання хмеловими напоями, звісно, це не добре, але єдиний плюс, що підняв настрій оточуючим. Від одних талантів до інших. Старість в радість, якщо ти живеш у найкомфортнішому місті України. І це доведено самими вінничанами. Паняночки зібрались на лавочці у парку і влаштували концерт біля фонтану. Новий вінницький бенд – квартет щасливих. Самі співають і всіх припрошують. Якщо знаєте слова, підспівуйте. Нікому не секрет, що наші мобільні репортери слідкують за усім не лише на території Вінниці та області, а й за межами. Усім уже, думаю, відома ситуація із хасидами, які намагались приїхати до Умані. Але через карантинні заборони їм це не вдалося. Такого українські кордони іще не бачили. Запальні танці для прикордонників. Зупинці біля лікарні Ющенка люди помітили дитя, яке ходило з простягнутою рукою. У перехожих просив 20 гривень на попити. Що саме пити хотів, не уточнював. На питання, де батьки, нічого не відповідав. Сподіваємось, що зараз хлопчик у безпеці і йому більше не потрібно ходити і просити у перехожих кошти. Зараз буде. Або він вже походу випив. Він просто бере і перехожих людей запитує, чи в них нема двадцятки, бо він хоче пити. О, зараз теж буде питати. Викриття шахраїв на дорогах. Вінничани поширили відео із жінкою, котра просить кошти на операцію доньці, що насправді є неправдою. Автор відео стверджує, що з донькою псевдожебрачки усе гаразд, а жінка просто аферистка, тож будьте уважними, куди віддаєте свої гроші. Прошу цій жінці гроші не давати. Донька жива, я її бачу, і вона вчиться возле моєї школи. Яка школа? От, ходить з документами тільки. Які там є донька?
Вінниця у лідерах у сфері розвитку ОСББ. Практично у кожному третьому багатоквартирному будинку створено об'єднання співвласників. На сьогодні це 35,4% загального житлового фонду міста. І за цим показником Вінниця входить до трійки обласних центрів із найкращою динамікою, згідно з даними Міністерства розвитку громад та територій України. Цією новиною ділиться на своїй сторінці Сергій Моргунов. До слова, соціальна група «Рейтинг» оприлюднила результати опитування вінничан щодо місцевих виборів. За цими даними, нинішній мер Сергій Моргунов має 73% підтримки від жителів міста. Його ж конкуренти мають від 5% підтримки та менше. Закликаю вас не ігнорувати місцеві вибори, обов'язково прийти та віддати свій голос. Адже наше майбутнє у наших руках. Були використані фото та відео із інстаграмної сторінки Blacklist of Win. Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця репортер» покажемо. Па-па! Вже котрий випуск мобільного репортеру, я все очікую, що в кадрі з'явиться Женя Варєнніков, але ні, дочекатися не можу. Втім, я не засмучуюсь, адже переконаний, що все цікаве ще попереду. Тому, Женя, не знімай, ми тебе краще знімемо десь в курйозній ситуації на вулиці міста. Насправді, дякуємо вам, дорогі наші друзі, що... півтори години свого часу провели разом з нами в четвер, 24 вересня, вже завтра, повноцінну п'ятницю також проводьте разом з нами на телеканалі «Віта». Проінформували, посміялися та просто провели гарний час. Впевнена, що ви і завтра до нас доєднаєтесь, тому що так новини, як ми розповідаємо, не розкаже ніхто інший. А я ще знімав, думав, що буде якийсь прикольний ролик для мобільного репортера, але поки що не вийшло. Однак, можливо, це станеться завтра. І давайте завтра також вмикати телевізор, телеканал «Віта» для того, аби подивитись, що ми для вас підготуємо в новому випуску інформаційного, першого інформаційного шоу «Вінниччини». Ну все, а поки що до побачення і до завтра. Бережіть себе та будьте здоровими.